У Верховній Раді зареєстрували два нові законопроекти щодо водійських штрафів, які передбачають підвищення деяких санкцій у 10 разів. Юристи кажуть, нововведення ще не затвердили, але вже поставили на порядок денний. Верховна Рада розглядатиме їх найближчим часом. Що хоче наш законодатель, а іменно внести змінення в цю 121 статтю і зложити її в іншій редакції, вмісто слова «три». Указать слово 30, то есть 30 необлагаемых минимумов, то есть 17 умножаем на 30. Соответственно, если на сегодняшний день там 51, 51 гривна, да, то если будет принят этот закон, то, соответственно, штраф будет уже 510. Серед багатьох правопорушень, які несуть великий ступінь небезпеки життю людей, внесли також збільшення санкцій за непристебнутий пасок безпеки. Юрист Андрій Верба вважає, що мета цього законопроекту може полягати у наповненні бюджету. Логика законодателя, вот мне как юристу, который практикует вот в этой сфере, мне непонятно. То есть вот, я высказал свое мнение, что скорее всего, то есть истинной целью является все-таки наполнение бюджета, потому что такое достаточно распространенное правонарушение, его при наличии видео, фотофиксации, которая предполагается, что она будет во всех патрульных автомобилях, его достаточно легко будет выявлять. То есть сидит автомобиль, в потоке там останавливаем, соответственно, не пристегнут ремень, пожалуйста, 510 гривен штраф. Дніпровські водії щодо цього неодностайні. Ну, це буде добре, але я думаю, не в 10 разів. Можна, ну, рази в 2, але не в 10. Ми не наскільки багато заробляємо, щоб 10 разів платити штраф. Ну, потрібно не нарушати. От і все. Слідуй правилам, да і все, і тобі не страшні ці проблеми. Я думаю так. Як можна відноситися до бардаку? Пусть роблять нам європейські зарплати, а потім піднімають штрафи. Законопроект передбачає, що зазначені дії будуть каратися штрафом у розмірі 510 гривень. У разі повторного порушення штраф підвищується до 850 гривень. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.